сюда. Опа, до связи. Алоха, братья и сестры. Ми в Форзі 2. Але це вже ненадовго. Нарешті мені приїхала просто третя форзочка і все. Якщо ми сьогодні... Вона грозиться зараз і... Ми сьогодні прощаємося з другою форзою. Маю надію, що третя форза трошки буде мати кращу фізику. Само собою графіку. І я так сподіваюся на то. Чим все-таки Forza 3 стала краще, гірше, інакше. А з Forza 2 ми будемо час від часу повертатися, тому що тут ще, в принципі, у нас є кар'єра. Не закінчена. Ми вже пройшли Forza, написано на 95%, тобто осталося ще дуже мало. Контент. Хіба десь знайду якесь доповнення, що то є. Ну, фізика, трошки... Після симуляторів, блін, після Gran Turismo трошки слабенько. Слабенько. Звісно, не Need for Speed з чистою аркадою. До речі, там, я вже бачу, грають Payback, Need for Speed. Вже є в доступі, в EA Access я не підписаний, на жаль. В принципі, теж міг би якийсь трішки провести по Need for Speed. От, але далі стоїть. Ух, діла, мені більше до душі Forza все-таки... Воно якось трошки, блін, не то. Хоча Need for Speed, цей останній, то він просто крутий. І реально, він, типу, круті тачки, крута атмосфера, все дуже круто. Типу, так як Underground 2, типу, це крутість така, типу, да? Forza така трохи попроще в плані крутості, але теж, типу, ну... Мається на увазі, що тут не настільки все пафосно. Типу, там він більш пафосний Need for Speed. Форза така трошки попроще, гоночки туди-сюди, теж є дорогі тачки, теж все, але менше трохи пафосу, ближче к людям, скажімо так. От. Хоча теж цікаво. Не було, блін, недавно хороша пропозиція в Blizzard Mount купити Форзу з усіма доповненнями за 800 гривень. Але що то я пожалів гроші трохи. І тобі ще я цю заказав, і трошки було б там потім непоняточка, що такі Форзи, блін. Що не знаю, чи в доповнення на Форзі 3 ми будемо грати чи ні, просто проходити те, що є, походу, чи що. Ще знаю. От посмотрим, що вийде далі. Я вже сижу, дивлюся на Gran Turismo Sport. Більше Gran Turismo Sport є в VR вже, це дуже крута штука, блін, там вже дійсно таке погруження солідне, так? Типу, якщо що з рулем, тобі ще, блін. До Соньки рулі є нові і можна старого підключити. Коротше, дуже багато соблазнень насчет PlayStation. Але якщо брати, то брати тільки прошку, того що все вже йде туди, четверка вже не буде тягнути, і тим більше треба вже Gran Turismo Sport в VR краща графіка. Краща прорисовочка, краща графіка і взагалі все краще. Проха тяне нормально. VR. Можна слід гратися. Звісно, не куча, коли машин, типу, гоноч було, а один на один можна гратися. Брати візьму спорт VR. Ну і взагалі тачки, блін, там в віртуальній реальності, це ж круто. Така штучка, коротше, ребятки. Так що я сподіваюся, що я сьогодні повторюся, там певно, буду вже їздити в Forza 3. Скоріше всього, зробимо переміщення швидше. От. Порівняємо, що змінилося. Там вже є Forza 3, вже є це студіо, типу, де можна роздивитися машину. Типу, двері, вікна відкриваються, все відкривається. Двері, вікна, двері, капот. Типу, вже бомбічно все зроблено. Ще не так. А де гонка? Чого-то я приїхав і що? А, вон. Блін. Я за утик. І не поміняємо, може машина не якось. Чи йде на Астон? Я йду на Астон. Нормальна тачка.
Цікаво, Forza 3, наскільки графіка шагнула вперед. Forza, в принципі, 2 непогано, але друга Forza йшла на 360 Xbox. Рядом один із лучших водителей Horizon. Отмічу його позицію на GPS і бросить йому визов. А третя вже ексклюзивчик на Xbox One. Так що, типа, вона вже заточена під Next Gen, типа, дуже сильно. То, що того, що йшла на 360-му, трошки з гіршою графікою, звісно, але вона ще все-таки йшла на 360-му. А третя форзочка вже на Xbox S 9GR, типа, і на Next Gen, всі діла. Я думаю, що на Xbox One X, типа, тому новому, що вийшло, це, типа, зараз буде рахуватися як саме сильніша приставка в світі. Типа, вона сильніша за PlayStation Pro вроді в 2 рази. Якщо я думаю, може то і PlayStation Pro подешевше, хоча вряд ли. Не сумніваюся. Що трохи подешевше. Але вдруг. Вдруг. Буде приятненько, якщо трохи подешевше. Ми, напевно, в цьому відео якийсь чемпіонатик поїдемо з Бахнем різко. Пам'ять про другу Форзу. Попрощаємося з нею на сьогодні, напевно, я так думаю. І вже нова серія вийде з Форзою 3. Спочатку з ознайомленням, потім трошки ми її будемо проходити. Я сподіваюся, що там офігенна графіка. Я так надіюсь, хоча машини тут непогано прорисовані, якщо чесно. Але, тут більше можливостей, коротше, все діла. В принципі, особо не дивився відео про Forza 3, ну, типа. Тому що, блін, ну не цікаво потім буде. Десь недалеко, да, Сан-Мартін? Монтеляно. Classic Rally, це що у нас? Які машини? Да? Давай? Classic Rally. Все хорошо. Форзочка, атмосфера, звісно. Зараз такою погодою, як нас. О, запхав передачі. Ой, така м'яка, вона так... Так, дальше нас ждет Монтелина. Да, видели, сколько народу выстроилось по обочинам? Дайте им повод поорать как следует. Но я потерял бумажку, на которой все записано. А, вот она. Итак, самое главное, озвучка. Гонщики чемпионата, направляйтесь в Монтелино. Я думаю, в третій Форзі вроде тоже озвучка, все, як має бути третя. Я русско. Хоча на англійській мені, типа, пофіг, чесно було, але... Приятненько, коли є озвучка. Так, да, саме головне, що в третій Форзі вже можна обшастити машину збоку, сісти в румі, типа за руль, підняти капот, всі діла, оце цікаво. Так як зараз дуже популярно на айфонах, хотів сказати, на телефонах ігрушка Racing, чи CSR Racing, вроді це називається, якщо точно. Два, там теж, типа, є шоурум, можна повідкривати двері, і, типа, мені це дуже приємно, підлазити, подивитися, блін, на машину, і мені цікаво, коли тюнінг робиш, типа, ну, тут вже ж і представляєш мотор і все діла, чи буде мінятися середина, наприклад, якщо там поставити не вище, типа, стояв в машині в 6, а ти поставиш в 8, типа, чи буде видно. Хоча я сумніваюся, звісно, вже, типа, задоросло, якщо чесно, але... Але було б цікаво подивитися на ту всього, заточка пішла. Трошки тут не вистачає ефектів, типа, от другій Форзі. Вона, типа, і класна. Да? Але чуть-чуть Need for Speed по наприклад, той самий по ефектній, типу, буде. Типу, більше всяких частиць літає, типу, движення всякі. Хоча тут, звісно, відкритий світ і тут, блін, не поспориш. Графіка відносно до відкритого світу взагалі бомбічна. Машини б'ються, чуть-чуть ще треба, але завжди хочеться щось краще трошки. Кожна машина відносно так, типа, поводиться, ну, по-інакшому. Forza старається бути симулятором, наприклад, сьома та сама, але, коротше, щось не то, не то. Часом ці скользіння, не скользіння, непонятні, блін, щось таке. Виходить, що робити не дуже то приємно.
Сподіваюсь, третій Форзі трошечки буде більше до реального, типа. Ну, з другої Форзі, так поняв, другій Форзі цей самий симуляція, це як Форзі 5, типа, да? Не жди там доберуть симуляцію машин. А третя, це вже походу шостої чи сьомої, типа, да? Симуляція. Навіть якщо шостий, це вже буде нормально. Вже буде трохи краще. Я думаю. Хоча хз. Надо пробувати все. Horizon трошки більше аркадна гоночка. Нас ждет чемпіонат Classic Rally. Я ще не видел офіційного списку учасників, но говорят, там Фульвія і Стратос. Дружище, это будет нечто. Вибирай заезд, пора начинать шоу. Стратос. Глянче. Hello, my friend. Можете, в принципі, в чаті щось писати, я не вбіжусь. Що виробилось це? Нет, єст. Хорошо. Все хорошо. Інтересно, коли буде Forza 4. Вона ж робиться пару років. Forza 2 вийшла відносно давно. Forza 3 цього року, да, вона вийшла? Це приємно грати гру, яка тільки вийшла. Ви прибули в пункт назначення. Хоча вона важить 57 гігабайт. Forza 3 це капець, вона поки, це, блін, поки вона скачається. Це трошки затрудняється, дивіш. Поки скачається, поки поставиться. Недовго. Ну, але думаю, вечірком ми рубанем вже в третю форзочку. Тут нема форзі, ну, типу, як історії, так. Да? Просто чувак, який приїхав на Forza Horizon, самі фестивалі і тусить. Тут for Speed Payback вже є якась заварушка, типу, движення. Але от щось там мені не сподобалось. Фізика. Вона якась дуже аркадна, блін. Така, типу, блін, за дофіга аркади. Зараз і стрімяться вже зробити, що то більш-менш правдоподобно якесь. А пейбеки ми отримуємо, блін, очередовий Need for Speed вибраз, блін. Нічого доброго немає, він буде користувати космічні бабки. Я думаю, Лізер прийоні, блін, штуки гривень, це точно. Пейбек буде стоїти. Чи він надо вообще? Думаю, треба робити ставку на Gran Turismo Sport і все, типа. PlayStation все-таки в іграх рулить. Тим більше Xbox вже все. Втратив свою ексклюзивність, того що зараз всі іграшечки всі йдуть на Windows 10. І все. Вже не то, ребят. Раніше ти грав Forza і знав, що на компі її ніхто не грає, а зараз, блін. Ти граєш Forza на Xbox, хтось грає Forza на компі. Хоча другу вряд ли, третю думаю, що вже грають. А другу, навірно, ще ні. Ну, Женя, типу, другу походу і не будуть грати на компі, того що не будуть. Але Xbox совмістимость, ця штука, ще не знаю, чи можна її грати. Вона за тим поцікавитись буде. Хоча вона дуже погано оптимізована, я чув таке не від одного геймера. Що Forza фігово оптимізована на комп, дуже. Там FPS, воно вилітає, всі діла. Тут на Xbox його не вилітають ці ігри, блін, це вже хорошо. Хороша оптимізація. Блін, ці ралійні гонки по бездоріжжі, це що-то з чим-то. Ух, як він розогнався.
Що це так мене вони всі дьорнули? Я взагалі в пол нажав газ і валю на всіх парах, а вони так мене це саме об'їхали. Чому-то. Ну от не поверне вона і все, типу що ж ти скажеш? От не повертає, бля. Фінішня пряма, я третій. Це фігово, результат, звісно, не дуже. Ладно, я ще з другим місцем би змирився, блін. Ну третє. Треба буде переіграти. Ой-ой-ой, хорошо. Хорошо откатал, между прочим. Лишние очки не помешают. Фига, я нехорошо откатал. Це реклама Storm Island постійно. Трошки напрягає, типа, купи. Купи. Чесно, до Forza третьої ще будуть якісь ці доповнення виходити. До другої вряд ли, хоча мені сьогодні написали, що Forza 2 треба оновити. Але, типа, я відклав на потім. Оновлення. 180 мегабайт, це, мабуть, там не шибко. Таке круте оновлення. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не, тут десь тут взагалі можна звідси аж повертати. Ну це ж жесть. Це нормально. Починає. Так. Ну от і не могла. Ря, да? Можна широк. Нормально, здоров'я ж заїзди, якщо чесно, взагалі. Яким воно їде дорога. Тут мене чисто обгонялося, я не шарю, що зв'язано. Минути, і речі спочатку, а потім обозаю. Бо хватає, це сліхує, блін. О, брат, она. Нет. Даже не думал. Ох! Собака, о, красиво. Чувак. Так что все, ребком и включение в Австралии. Идем ты сходите, я думаю, этот стримчик на твичку споте, або специально дознімлю видосик якийсь цікавий, якщо мені хочеться интересно. И зараз наразі все. Всім оригато. Дивіться проходження Forza Horizon. Дальше. Попозже. Пізніше. Дощик почався.